новорічні та різдвяні свята асоціюються у всіх і дітей, і дорослих з добрими дивами. Дуже хотілося б, щоб таке диво сталося з героями нашої програми – братами – 9-річним Віталіком і 3-річним Русланчиком. Хлопці дуже люблять один одного, їм цікаво разом. Віталік дуже відповідально ставиться до свого статусу старшого брата. Але повним щастя для цих дітей буде тоді, коли в їх житті з'являться люблячі, розумні, чесні дорослі. Люди, які будуть дарувати малечі свій час, любов і підтримку. Також сьогодні ми продовжимо наші бесіди з директором Центру соціально-психологічної реабілітації дітей Світланою Миколаївною Клюйко. Тема розмови – як спокійно і конструктивно увійти разом зі своєю дитиною до навчального процесу після тривалих святкових канікул. У нас добрі характери, і ми любимо грати вдвоєм. Я люблю кувиркатися, я люблю трюки робити. Мені дуже подобається хіп-хоп. Я ще добре по математиці і по фізкультурі. Я всім 9-10 оцінки. Я можу вам віршик розказати. Замечательно, давай, це дуже цікаво буде, розказуй. На галузці яблуко висіло, каменем я кинув, перебив гілочку, аж серце заболів. І навіщо я таке зробив? Не подумав, лютий, не до тепа. За добро я розплатився злом, і стоїть коло дороги щепа, наче птах з підстреленим крилом. Яблуня моя зелена крила. Може, ти заплакала ти в цьому? Ти для мене яблуко вродила. Я ж у тебе кинув камінцем, засихає перебита галузь, і в душі горить, немов батіг, совісті, а яблука засталось, мій великий, хоч недостиглий гріх. Здорово, слушай, такое замечательное стихотворение, оно такое глубокое, а вот что ты чувствуешь, когда ты его читаешь, да, ты же прочувствовал, смотри, ну очень жаль дерево, да, оно же живое. Ну, мне чувствуется, что такого нельзя делать, что это плохо очень. Это яблоко, оно полезное, его надо есть, а не камнем стрелять. И оно, даже косточки полезны. Какое время года ты любишь лично? Я люблю зиму и лето. А почему? Вот смотри, очень разные, да, зима и лето, совершенно противоположные. Просто летом тепло, можно бегать с друзьями, а зимой холодно, можно снежки играть, снег падает. У меня есть только любимая книжка дома, «Три толстяка» – это такая сказка. Так. Я ее читаю, Я ее 4 раза уже прочитала, она такая интересная. Здорово. Слушай, а вот 4 раза, да, наверное же в этой книжке что-то такое есть, что каждый раз раскрывается для тебя по-новому, потому что нельзя читать одно и то же 4 раза просто потому, что вот нечего делать, правда же? Что тебе вот в ней нравится, что тебя так вот затрагивает, цепляет? Мне нравится, вот как там эти люди спасают мир от толстяков, потому что толстяки, они жадные, они не дают людям хлеба. Люди зарабатывают за свои деньги хлеб, а толстяки у них все забирают. А как ты думаешь, вообще сказка, она похожа на реальную жизнь? Ну, вот, например, да. 3 толстяка. Похоже. А кто тебе там больше всего нравится? Я так вот подозреваю, что Тибул, наверное, да? Да. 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 А почему, вот что, какие качества, допустим, ты примеряешь на себя и, может быть, в себе уже видишь, а может быть, хочешь их приобрести? Я хочу... Ну вот смотри, смелость. Да. В тебе есть уже это качество? Да. Да. Доброта. Есть. Так. А, умение принимать такие вот сложные, неординарные решения. И не только для себя лично, да, но и для того, чтобы своих друзей как-то организовать на хорошее дело. Есть у тебя такое? Да. Да. Ну, немного. Немного. Хорошо. Чего бы ты хотел достичь в жизни, в своей собственной? Сначала я хочу пойти
в институт или в университет, а потом уже, когда закончить, я хочу пойти на завод. Ага, значит, ну, как минимум инженером. Вітаю, шановні друзі, наша програма, «Шукаю батьків» в гостях у Центру соціально-психологічної реабілітації дітей. Ми продовжуємо наші бесіди з директором центру Світланою Миколаївною Клюйко. Закінчуються свята, закінчуються зимові канікули, але в цьому році, як і в попередньому, є норма закону, коли школи можуть вирішувати самі, коли дитина виходить на навчання. Це пов'язане з опалювальним сезоном, з економією палива, але все ж таки проблема виникає, тому що великі канікули – це з одного боку дуже корисно і дуже цікаво, і дуже весело для дитини і, можливо, для батьків, а з іншого боку, чим більше дитина відпочиває, тим складніше їй входити у навчальний процес. Що робити, коли ваша дитина виходить з канікул і починаються, нехай невеличкі, а все ж таки проблеми в школі? Будемо дізнаватися просто зараз. Світлана Миколаївна, вітаю вас зі всіми святами, які відбулися. Почалася робота, вже нормальні робочі дні. І, напевне, і у вас, і у тих батьків, хто звертається і буде звертатися зараз, виникає питання. Все було добре, ми відпочили, прийшли в школу, і дитина, яка до канікул була добре вчилася, була такою чемною і дуже розумною, тут змінилася, не хоче, не може, їй складно. Що робити, щоб спокійно, покроково увійти у навчальний процес, і щоб це не було стресом ні для дитини, ні для батьків, ні для вчителів? Справа вся в тому, що якщо це канікули, ті, які передбачені навчальним планом, вони, як правило, мають певні свої межі, і вони збудовані таким чином, що дитина вийшла, відпочила, дитина позаймалася своїми справами, потім вийшла в школу на заняття. Але трапляється інколи так, що ці канікули можуть продовжитися в силу якихось причин. І тоді дійсно виникає ситуація, коли дитина і забула те, що вона вчила. І вже вона і не хоче навіть і включатися. Я думаю, що батькам, перш за все, необхідно радитися з вчителями. І все-таки вдома, як ми говоримо, процес самоосвіти дитини повинен бути обов'язково. Я думаю, що не можна скористатися соціальними мережами, які є, тому що діти сидять в комп'ютерах, діти володіють комп'ютерами, діти там дуже багато інформації для себе знаходять. Я думаю, якщо ви використати такі соціальні мережі для того, щоб дати якесь завдання, я не говорю дуже там важке, дуже таке ускладнене завдання, але у всякому разі таке завдання, яке змогло б активізувати мислення дитини, яка б дитина б розуміла, що все-таки навчальний процес іде, і він це необхідно, і необхідно пам'ятати і знати, я думаю, це принесе дуже користь. І потім діти почнуть використовувати комп'ютер не тільки для того, щоб грати в ігри і, скажімо так, невідомо яку інформацію читати в відсутності батьків і невідомо чим займатися, а крім цього діти зрозуміють, що використання інтернету і соціальних мереж для них теж принесе користь. І практично, я вважаю, що 90%, якщо не більше дітей, все-таки користуються інтернетною мережею. Якщо такого немає в родині, якщо батьки там з якихось причин не купляють комп'ютер і не дозволяють без них заходити в соціальні мережі в день, нехай це буде вечором, нехай це буде в присутності батьків. Але справа вся в тому, що і ставлення до соціальних мереж буде зовсім інше. Зараз дуже розповсюджено, коли через ті ж однокласники або ВКонтакті люди щось там продають, люди дають якісь поради, люди користуються порадами один від одного, переписуються, обмінюються навіть речами. Чому не використати такі мережі в плані навчального процесу? Але ті поодинокі, я думаю, будуть випадки, коли
в сім'ї немає комп'ютера з якоїсь причини, і дитина не зможе скористуватися таким видом навчання, способом навчання, скажімо так, то я думаю, що вчителі повинні зробити, якесь таке повинно бути зовсім інше відношення до цих можливо, дітей. Можливо, локальна мережа в межах школи, тому можливо, що в межах усіх є комп'ютерні класи з замкненою мережею. Так, можливо, так. Тобто обов'язково використати можливості інтернету, можливості гаджетів інших для того, щоб дитина не виключилася абсолютно з процесу. Ніхто не говорить про те, що треба там дитина виконувала завдання, там не змогла виконати завдання, або там іще є з якоюсь щось там сталося, що це буде як недолік для самої дитини, отримає погану оцінку, там якісь будуть, скажімо так, карального плану будуть якісь заходи до дитини. Цього не буде, але майстерність вчителя полягає в тому, щоб показати, наскільки це добре, яка дитина просто молодець, і дати таке завдання, щоб в подальшому дитина змогла його використати. Я не думаю, що буде дуже погано, якщо навіть виконуючи завдання, дитина звернеться до того ж інтернету, і нехай вона навіть роздрукує там ту якусь інформацію, не сама знайде, не сама напише, але якщо дитина повторить вчителю, якщо вона цю інформацію озвучить або її використає для виконання іншого завдання, для підготовки або вивчення якоїсь нової теми, я думаю, це вже буде досягнення. І ми з вами прекрасно знаємо, що діти наші не люблять читати. Ми знаємо прекрасно, що діти наші не хочуть читати книжок. Якщо навіть дитина, вибираючи інформацію в інтернеті, перечитає багато інформації, вибере те, що йому треба, це теж буде досягнення, тому що ми прекрасно розуміємо, що дитина вже залучиться до звичайного читання. Не просто грати в ігру, не просто там якісь щось там повинно бути візуально сприйняте, а крім цього дитина ще й почитає. Я думаю, що це буде прекрасно. І більше того, в подальшому, коли дитина вийде зі школи і десь буде навчатися, і написання тих же контрольних робіт в інших закладах вищого рівня, я вважаю, то обов'язково всі користуються інтернетом. Вони просто навчаться це робити, і дитина не виключиться з навчального процесу, вона буде залучена і до цього ж читання, і тим більше в неї буде такий, виховуватися відповідальність. Відповідальність і необхідність чогось, що це обов'язково буде потрібно. А в принципі, з нашої з вами розмови можна зробити такий висновок, що і відпочинок по силах батькам зробити корисним для дитини. Обов'язково. І корисним і цікавим для себе. Обов'язково. Дякую дуже. Що ж, все повертається на круги своя. Ми завжди в кожній нашій програмі приходимо до того, робимо такий висновок, що найкорисніше щось робити разом зі своєю дитиною. Тоді і згуртовується сім'я, тоді розвивається і одна сторона, і інша. Шановні дорослі, дійсно, коли ви щось робите зі своєю дитиною разом, ви розвиваєтесь також, ви набуваєте якихось нових навичок або ж пригадуєте те, якими ви були у своєму дитинстві, і це надзвичайно добре. А ще можна, крім того, що спілкуватися зі своїми дітьми, вигадувати для них якісь завдання, пов'язані з соціальними мережами, з інтернетом, можна згуртуватися і з батьками, з вашими друзями, і організувати якісь групи, там, де будуть навчатися і ваші діти, і ви самі, і, можливо, підключити до цього педагогів. Все нам по силах, якщо ми хочемо щось робити добре. Я бажаю, щоб всі сили ваші завжди були з вами і добрі справи також були вашим пріоритетом. І прощаюся з вами до наступної зустрічі на телеканалі «Миколаїв» через тиждень.